технічної творчості чинської мови. Я думаю, що за 21 рік попередній керівник, а дуже інша мови, так, на 22-й, плани, окремо. Це заступник. Михайло Вікторович вже в нас війшов курс справи, він, я думаю... Часу було мало, але крепкими усиллями і наполегливістю ми так максимально, як могли, вирішили, що могли. Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді є координатором навчально-виховної інформаційно-методичної та організаційно-масової роботи заходів позашкільної освіти в області з науково-технічного, художньо-естетичного, науково-дослідницького, нова академія наук та соціально-реабілітаційного учнівського самоуряду напрямків. За освітнім процесом у 2022 році залучено 4805 вихованців відповідно до напрямків. Через оголошення в Україні колективного воєнного стану навчання в гуртках організовано в дистанційному та змішаному режимі. На сьогоднішній день освітній процес забезпечують 208 працівників закладів, з них 54 за основним місцем роботи, 39 педагогів та 15 непедагогічних працівників, 154 сумісники, з них 153 педагоги і 1 непедагогічний працівник. По досягненнях у 2021 році науково-технічний напрямок в обласних заходах проведено 12 заходів, залучено 702 учнів освіти області. Результат – 254 призових місця, перших – 78, других – 76, третіх – 100. Всеукраїнські заходи проведено 22 заходи, залучено 96 добувачів освіти області. Результат – 78 призових місць, перших – 30, других – 31, третіх – 17. Всеукраїнські відкриті змагання учнівської молоді, молодші юнаки, старші юнаки зі спортивної радіопеленгації 4-го рангу, перше загальнокомандне місце. В особистому заліку перших місць – 5, других місць – 9, третіх місць – 2. Всеукраїнські відкриті змагання з учнівської молоді юніори за відео модельного спорту 4-го рангу, друге загальнокомандне місце. В особистому заліку перших три, третє місце одне. Всеукраїнські відкриті змагання учнівської молоді молодші юнаки, старші молоки з радіозв'язку та коротких хвилях та зі швидкістю радіотелеграфії 4-го рангу, друге командне місце, в особистому заліку 3 золотих, 1 срібна, 2 бронзових медалі. Міжнародні масові заходи на чемпіонаті Європи зі спортивної радіопеленгації в місті Болгарії, в місті Банско, перше загальнокомандне місце. У загальнодержавному рейтингу 5 місце в Україні. Що стосується художньо-естетичного напрямку, в обласні заходи проведено 10 заходів. Залучено 4 тисячі здобувачів освіти в області, 621 нагорода. Всеукраїнські заходи проведено 17. Залучено 4 тисячі здобувачів освіти в області, результат 649 призових місць. Гран-при 6, перших місць 215, других місць 231, третіх місць 197. Міжнародні заходи. Міжнародний фестиваль-конкурс молодих виконавців естрадної пісні «Вернісаж» «Енергофест» місто Нетішин, Хмельницька область. Одне гран-при, три перших місця, одне друге місце, вісім третіх місць. Міжнародний фестиваль конкурсу дитячої та юнацької хореографії «Падіон Євроданс» місті Ужгороді Закарпатської області. Перше одне місце, друге і одне місце третє. За результатами участі всеукраїнських та міжнародних заходах з художньо-естетичного напрямку, за їх якістю показниками, впродовж 9 років обласний центр посідає перше місце на всеукраїнському рейтингу. Що стосується науково-дослідницького напрямку, то є Мала академія наук. По обласних заходах проведено 14 заходів, залучено 1300 здобувачів освіти області, 587 нагород. Перших місць 108, других місць 214, третіх місць 215. Обласний другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук України 431 учасник, 226 переможців, з них
перше місце 38 чоловік, друге місце 83, третє місце 105. Обласна премія переможцям за перше місце 37 учнів, друге місце 83 учнів, третє місце 105 учнів. Всього виплачено премії 225 учням по області. Всеукраїнські заходи проведено 11 заходів. Залучено 1365 чоловік по області. Результат 406 призових місць. Перше місце 196, друге місце 177, третє місце 33. Всеукраїнський третій етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук України. Залучено 36 учасників, з них 19 переможців. Перше місце 4, друге місце 4, третє місце 11. 5 лауреатів стипендії президента. Колеги, може є бажання розуміти, керівник тільки призначення, дуже старається, хоче внести інформацію, що він дійшов справ. Але ми ж знаємо про роботу цього закладу. У нас є питання попередні, були питання, так, про живе його функціонування безпосередньо, не статистично. То може ви скоріше розкажете про плани, потребу в умовах війни, якусь стратегію, тільки коротко. Я вже говорив, проаналізувавши за цих пару днів саму модель, самий, ну, як кажуть в народі, скелет даного закладу, і проаналізувавши то все, піднявши ті всі результати, і ну, надзвичайно приємно, що в нас в області дійсно є такий заклад, і він ну, насправді має високі результати. І той обласний рівень, і то ну, гординя нашої Хмельницької області. Ну, звичайно, є деякі недопрацювання, не буває такого, що без недоліків. Є деякі недоліки, які ми в процесі будемо виправляти. Ну, на сьогоднішній день важливу роль також державі передається там військово-патріотичному вихованню. Також будемо долучатися, якби напрямок ніби трішки інакший наш. Але будемо долучатися до даного патріотичного виховання, будемо долучатися, будемо проводити заходи і будемо напрацьовувати, будемо ще кращий результат. Хочемо брати у всіх конкурсах, міжнародних конкурсах, хочемо проводити перші місця. Працюємо для результату, працюємо для перемоги нашої країни. Проблеми, які в заході вже не розмовляли. Проблеми є, стикнулися, хочеться напрацьовувати нові напрямки. Стикнулися з одним з таких напрямків, от карту нові напрямки. Так, на сьогоднішній день, скажімо так, по Хмельницькій області, він у нас працює в місті Кам'янець-Подільському, там у нас є філія. Єдине місто, де працює, і я особисто не встиг ще ознайомитися, на яких він на початках працює, але результати є. Результати я хотілося, щоб також хоча б ну, у нас місто Хмельницький обласний центр теж хочеться, щоб в нас запрацював даний напрямок, даний кружок для того, щоб який кружок? Катерний. Центральному парку. Дуже багато років там займаються люди. Коли років 20-15. Це приватне підприємство. Це приватне підприємство. Воно займається і надається, і так далі. Ну, за гроші, а у вас було би безкоштовно. Надзвичайно. Ну, об'єднати зусилля, тобто, це якийсь результат. Так, це такий один із напрямків, який ну, він надзвичайно був прогресивним напрямком, я ну, впевнений в тому. І ну, звичайно, матеріальна технічна база потрібна для таких речей, ну, бо то потрібна і територія, і от, можливо будемо працювати з приватним підприємством, але ну, будемо вести перемоги, будемо. Я думаю, що ми якісь до якогось висновку ми дійдемо. Але то пріоритетно. Це треба вже про такі. Так, звичайно. Ну, прораховували ще, але бюджет не маленький. Маленький, але то є пріоритетним напрямком. Можна було б напрацьовувати також якісь спеціальні фонди, можна було б напрацьовувати якісь платні на платній основі, можна було б щось напрацьовувати. Тут розвитку вистачає. На сьогоднішній день ну, ми не маємо, на жаль, платних послуг ніяких.
А ми також будемо працювати в цьому напрямку. Тут теж цікаво, тоже, ну, на сьогоднішній день є батьки, які погодилися, ти думаєш, що тут на такий напрямок цікаво. Як ви планує працювати в режимі, от скажу, 20 режимів? Мали вже попередні, ну, звичайно, і ознайомилися з листами з департаменту освіти, мали вже попередні розмови з керівниками наших закладів по області. Всі готуємося, також плануємо зробити об'їзди і плануємо проводити все в належний стан. Також маємо комунікацію із начальниками відділів, управлінь. Плануємо запускатися, плануємо організовувати, ну, по школах. По школах знаємо попередньо, що вже так більш-менш готуються, більш-менш планують працювати, планують. А в центрі є? Ні, їм просто найзручніше, бо вони ж тут гуртів, тут фактично жодного гуртка вже не залишилось, так? Ну, більше, класи є, але у вас немає тут боротьби викладача, так? У нас нема автомодельного гуртка викладача, який, на жаль, помер в даний момент, але прийшов його наступник і пішов служити Збройні сили. В кожній школі якраз гурток, і вже автоматично в них і скорочується. Я по їхньому приміщенню питаю. Так. Ну, так само ми плануємо очно працювати по нашій території. Укриття. Те, що це питання, мене насправді попередньо, здається, на попередньому була це теж. Тобто приміщення взагалі вітер. Я не знаю, ну, тобто дітей там немає вже від березня 2020 року, наскільки я знаю. Коли почалися ці карантинні обмеження, там робота жодна не запускалася. Величезне, гарне, ну, не величезне, а велике, гарне приміщення. Другий поверх – це вся адміністрація, перший поверх – там великий, це виставковий зал, там буде здобутки, ну, в принципі, все. А ви не потрібно, то тільки два... Ні, я розумію, я говорю просто за те, що ми в центрі обласного центру не використовуємо ефективно приміщення. Якщо, ну, там, я не знаю, пройтися кабінет директора, заступника, бо, тобто, ну, якось можна ефективніше, так? Ми сьогодні говоримо, що ми не маємо де інститут позазаконної освіти перевезти, кудись там їх, якихось кабінетики, ще щось і так далі, а тут, ну, наскільки шикарний, наскільки ефективний зал. Я просто за те, щоб подивіться, і, можливо, його якось можна використовувати ефективніше, тому що дійсно є дефіцит хороших, якісних, в тому числі навчальних приміщень в місті Хмельницькому. Володимир, більше запитання. Центр естетичного виховання. Знаєте завтра, хто на Кам'янецькому? Там є методисти з технічної творчості. У вас десь якась співпраця з ними є? В плані тому, що з естетичного напрямку є, з технічної творчості немає, тому що вони працюють із профтехосвітою, а ми з загальноосвітніми навчальними закладами, і, ну, у нас в цьому плані ми розділені. Проте до своїх гуртків науково-технічного напрямку ми також залучаємо учнів із професійно-технічної освіти. І так же саме до науково-дослідницького напрямку у нас також долучені з професійно-технічної освіти. Тому з самим закладом співпраці немає, а з профтехосвітою. А на вашу думку, методична робота. Ну, ви в більшості, ми всі розуміємо, що тут адмінбудівля – це в більшості все методична функція, у вас виходить. Адміністративна методична функція. Да, методичну функцію профтехосвіти ви можете взяти? Методичну функцію, я думаю, методична функція. На сьогоднішній день, познайомившись з колективом, колектив кваліфікований, колектив зібраний, колектив дружній, я думаю, методичну функцію... Ні, от Володимир, чисто, можливо, я не розумію, можливо, я не прав на це. Ви методична функція з технічного для учнівської роботи. Та методична функція для
Профтех освіти. Ті самі учні, той самий від дітей. Різниця якась є між профтех освітою і от учнівською молоді власне? Немає. Може, школа. Це школа. Ну, то школа, так. Причому всієї громадської учні. Ні, ну я все зрозумів, це щось зберігати. Я можу співпрацю налагодити. Ну, співпраці не буде, але має хтось один бюджет. Хтось один має залишити, нас мають так сказати. А діти ти ж нас. Крім методичної, організаційно-масова робота. Ні, там є багато. Там є культурна, історична, туристична. Там всі є бібліотечна, хореографічна. Там всі такі є, які у нас є. Просто чисто по-вашому, вузькому. Ми підпорядковуємося різним, скажімо... Ну, зато ви підпорядковуєтеся з одного, Віце, якщо прибрати їх умови і дати всі ці навантаження на вас, то це для вас не є чимось непосильним, ви можете підхопити. Я скажу, що ми ніколи не ставимо питання, що ми не можемо. Тому що у нас немає такого, що ми не можемо. У нас є завдання, ми його виконуємо. Це без питань. Це такого в нашому закладі немає, що ми чогось не можемо. Я дуже хочу подякувати. Я вже дякувала Володимировичу, вам, Віолетта Олександрівна, тому що два прекрасних нових директора у нас буде і в Центрі науково-технічної творчості, і в еколого-туристичному центрі. Да? Я думаю, що ми спілкувалися з директором з туристів-екологів. Там нормально все, я думаю, ми зможемо. Ну нічого, я буду підтримувати, щоб вони проявили себе і заслужили. Вас похвалю, тому що я початку гарний. Це навіть не обсуждається, а є люди, знаєте, яким просто довіряєш. А перевірено на практиці. Ну всі ми пережили ці всі страшні люди і березень. Летіють до нас переселенці, летить, ламається автобус з дітьми. Вночі. Дзвоню кому? Михайловичу. Щось робіть. А він чуть-чуть під'їхав від Летичева. Він мені каже, давай на Хмельницький в дитячий будинок. Я кажу, слухай, на Хмельницький, давай на Летичев. Михайлович вночі десь шукає бензин, другий автобус, завозить. Куди він їх селить, я не знаю. В общем, все нормально, все хорошо. Потім діти доїхали туди, куди треба. І так було, що 2-4 рази підряд. Ми перша область після Вінницької, яка приймала. Ну, ви не перша громада. Зразу Хмельницька область кінчається, Хмельницька починається і зразу громада. І карантинна година, і люди вже 10-й годині, стопи по машинах, стопи по всьому. І там ну, важко було, ми ночами там і то все, але дякувати і Богу, і сили здоров'я дали, і ми справилися. І... По мені один в неї була теж ситуація, заїхала до неї теж Держоборонпром підприємство. От, прийняла, обігріла, обласкала, і дуже часто закупки зброї, виявляється, йшли через нашу, то, звісно, знімати, але вони йшли якраз. Офіційно, хто його знає, куди ви там транслюєте? Я ж маю дискусію зараз. Ну, там без села, без місця розташування. Ні, ми просто говоримо, що ми пішли такі. Віця, ми там на зустріч, тому що ви представники громадських організацій, але прямі оці такі стріми вести, знаєш, робочі питання обговорюються. Це ж військовий час, якщо така йде інформація, що їм обов'язково. Просто відео. Ми, я думаю, що далі... Це трошки припинімо. Віця, хочу дати запрещення, тому що нам вже взагалі знімати. Трошки я би займалася індивідуальною асертивною зараз чисельності, бо там...